Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма-стрес. Норма-стрес. Тримай стрес під контролем. І в нашій студії сьогодні Юрій Рокецький, фронтмен гурту «Мертвий Півень». Раді вас вітати. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. П'ять. Наш круглий стіл, і є можливість поспілкуватися. Так незвично, коли лідер одного крутого гурту розповідає і відкриває таємниці іншого легендарного гурту. Чому такий вибір? Як так трапилося? Як це все складалося? Точно не один рік. Народжувалося. Коли я почав працювати над книгою, це було, мабуть, так років 6-7 назад. Я ще навіть не уявляв, що я буду в гурті «Мертвий Півень», адже я приєднався до цього гурту минулого року. Ось. І це якось так все наклалося одне на одне. Тобто цікавість привела потім врешті і до гурта? Ну, це окрема, скажімо так, історія, вона теж дуже цікава і містична навіть в чомусь, але, власне, коли вже я приєднався до «Мертвого Півня», який, до речі, теж переплетений тісно з братами Гадюкіними, адже це одна тусівка львівська, фактично, то я вже закінчував книгу. Тобто вона вже була на стадії такої фіналізації хорошої, і буквально через рік після цього вона вийшла. А можна потримати хоча б? Тому що я ще не читав, але я прочитав невеличкий шматок, який, я так розумію, ви дозволили викласти як анонс в інтернет. Якраз момент про те, як вони вигадували назву. Назву якраз оцю брати. Чому вони брати Гадюкіни, звідки вона народилася. І я, знаєте, я відкрив, це вам хочеться сказати комплімент, тому що я відкрив такий, думаю, ну, швиденько почитаю, тому що знаю, що ви будете у нас в гостях. Я люблю цей гурт, але я просто провалився в цей текст, чесно скажу. Я провалився, я поки не дочитав, я сиджу і думаю, ну чого ж так мало, ну дайте трошки більше. Хочеться занурити. Дуже легко, дуже приємно, захоплююче написано. І я так розумію, ще, звичайно, важлива складова – це неймовірна доля і відчуття гумору саме учасників братів, це, так би мовити. Так. Як збирали інформацію? Це ж крихти. Чи ви були доцільно так настільки близько знайомі? Чи це була якась дослідницька робота? Як це все було? Я вам скажу, що я в декілька заходів починав цю книгу, тому що коли я лише задумав так, цю ідею, я зіткнувся майже зі стіною. Зі мною не хотіли говорити ні близькі, там, ні якісь музиканти, які були знайомі добре з Кузею. Ну, тобто це була така якась прохолодність. А вони боялися, що ви можете написати не так, як, ну, як от зараз виходять фільми про там, видатні групи, там, Queen, ще, і ти розумієш, що ну, можливо все не так. Ну, послухайте, в нас до цього часу, на жаль, не було жодної рок-біографії. Так, ну, по-хорошому, так, української. Так. І очевидно, що вони, можливо, хвилювали, що якийсь прийшов чувак, який розповідає, що він буде писати про нашого Кузю великого і прекрасного. Але самі браття за це не беруться, тому впустіть хоча б, да. Ну, по суті, на той момент я просто там грав в якійсь групі, фактично майже новнейм, тому вони були доволі прохолодні. Але склалось так, що я підійшов до Гадюкіних перед концертом, і вони такі... Чувак, то будь ласка, це суперова ідея. Давно пора, типу. Ось. І це стало зеленим світлом для багатьох. Потім вони мені дали прямі контакти, там, родичі і так далі. І поступово це все пішло-поїхало. Розкручував, так, розбирався цей клубочок потрошки. Доводилося топити десь серця, щоб розказували якісь внутрішні історії? Так, ви знаєте, була історія, от щойно ми слухали Павла Крахмальова, коли ми з ним записували інтерв'ю, десь на 3-й годині він не витримав і плакався, тому що ми говорили, власне, про останні дні Сергія, навіть місяці, так? І він дуже розчулився. Ну, мабуть, все-таки в нас вийшла дуже довірлива розмова, і це дуже важливо. І, власне, потім це якось само собою так відбувало, що люди заходили наче в довіру, так? Перші, скажімо так, години, хвилини спілкування – це така розминка, але треба вміти все-таки вивести людину на розмову і на довіру. Ось, тому, а з деякими я зустрічався по декілька разів, тому що мені було цікаві якісь ще деталі довзнати. І навіть було таке, що я там вже, я перепрошую, будь ласка, мені просто потрібна ця інформація. Ну, я дуже хотів зробити цю книгу щирою і глибокою, власне, дослідити якісь тонкі моменти. Що вас особисто вразило? Я так розумію, що історій було багато, але те, що от залишилося всередині найглибше.
знаєте, мене вразило те, що зовні Кузя, наче такий саркастичний і брутальний тип, такий неприступний, такий теж, знаєте, справжня рок-зірка, хоча він не любив цього терміну. Але в душі це була все-таки дуже тепла людина, дуже емпатійна і дуже розумна. І в ньому багато всього поєдналося. Ну, навіть той факт, що він спершу робив блюз, тобто ритм-блюз, якийсь рок-н-рол, регі і так далі, а потім він переключився на трансову музику, якою він займався дуже професійно, в якій він створив багато взагалі альбомів авторських і навіть робив кавери на українські колядки, такі як «Ой, як було із Преждовіка» і так далі. З Мохом дуже цікавий альбом «Мовленєк». Це надбання, про яке я би хотів, щоб дізналось більше людей, направду. А вам вдалося за період заглиблення, вивчення феномена братів зрозуміти, в чому ж цей секрет успіху? Чому ця музика актуальна досі стає? Дивіться, це свого роду магія Гадюкіних і хімія. Гадюкіни – це не тільки, зрештою, Кузя. Це дуже особливий союз, власне, Ігоря Мельничука, бас-гітариста, цього ж Павла Крахмальова, Михайла Лундіна. Їхня хімія творила реальні дива. Тобто в них був особливий специфічний звук, який ти зразу впізнаєш. В Кузі був специфічний голос. Їхні тексти досі, ніхто навіть не наблизився, як на мене, до рівня цих текстів, які мають кілька шарів філософських сенсів. Зовні вони наче просто гумористичні, так? Але там закладено дуже багато сенсів. Там закладений стьоб над перебудовою, над владою. Сатира. Так, сатира. Якісь дуже сміливі речі. Божевільно, абсолютно сміливий гумор. І саме найголовніше, чого нам всім завжди бракувало, так? Самоіронія, вміння жартувати над собою, вміння виглядати смішним і при цьому, скажімо так, не червоніти, просто бути собою в цьому світі. Це дуже важливо. Кузя був собою, і він завжди притримувався цього принципу, і все буде чітко. От все чітко – це основа, можливо, так сказати, його світогляду. Так, трішки тут згадується, я бачу про Вікторію в Радії, сестричку Віку. Дуже так. Багато крутих світлин, багато якихось рукописних історій, фотографій, я так розумію, навіть десь записів, чи зошит, чи що це, чи якісь листівки. Ви, напевне, таку кількість інформації. Чи є взагалі ідея про фільм? Тому що я дивлюсь, тут стільки документальних класних історій. Дивіться, треба дати книзі трішки настоятися, бо вона щойно вийшла. 3 дні назад вона пішла в широкий тираж, а до цього був чисто авторський, цифровий, там невеличкий такий тиражик. Ось. А нехай вона дійде до тих рук, які, можливо, дадуть їй шлях в кіно. Тому що це справді кіношна історія. Так, дуже так, карколомна, сценарій. Дуже яскрава, дуже несподівана. І вона має і початок, і кінець. Тому, як на мене, цей фільм став би справді проривом, тому що в нас, знову ж таки, і бракує і музичних фільмів. Їх вони є, але вони, знаєте, в стадії зародку, і нам потрібне нове українське кіно, власне, такого, знаєте, рок-н-рольного типу, якого на Заході просто валом, а ми, оскільки нація, яка стрімко розвивається, ну, це було би просто прекрасно. Так, на жаль, ми фанатіли від Beatles, від Rolling Stones, те, що там, в Англії, в Америці просувалася, а у нас навпаки оцей рок-н-рол радянщиною знищувався. Хочете це, щоб воно відроджувалося. Насправді, як її ви радите читати? Спочатку переслухати все, що написали брати, чи в процесі? Ви знаєте, фішка, до речі, цієї книги і її надбання – це те, що вона мультимедійна. І там, коли ти вже доходиш до розділу про альбом, там є штрих-код. Не штрих-код, а QR-код. QR-код, так, я помітила. І ти одночасно читаєш, що відбувається, звідки ноги ростуть в тої чи іншої пісні, хто її надихнув.
Так, і відразу просто ставиш телефон на QR-кодик і слухаєш альбом. Ідеально. Ідеально, те, про що ми щойно говорили. От бачите, ви читаєте книгу для того, щоб відчувати це музикою, одразу QR-код, і ви переноситеся в ту атмосферу, яку потрібно. Дякуємо вам. Ми чекаємо на продовження. Ми чекаємо на продовження в вигляді кіно, нової книги про мертвий півень. Одним словом, потрібно. Тут серіал, тут не вийде просто короткою формою обійтися. І це буде те, що буде об'єднувати покоління. І наших батьків, і наше. Дякуємо вам. Дякую. Юрій Рокецький був сьогодні з нами.